Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Сінгента». На оригінальній упаковці від компанії «Сінгента» має бути зазначений логотип компанії, назва, фото зображення даного гібриду, має бути зазначено, що дане насіння праймоване, кількість насіння в упаковці, партія та лот. З іншої сторони упаковки також зазначена інформація, що насіння праймоване, назва гібриду, кількість насіння в упаковці, дата пакування, партія, лот, кількість насіння та маса тисячі насіння. Також зазначено, що це гібрид з підвищеною швидкістю проростання, оброблено тірамом, адреса постачальника та інформація щодо даного насіння. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.